Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу продемонструвати таку книжечку. Придбала її ще давніше, але хочу поділитися з вами такою чудовою покупочкою. Книжечка в нас така з гарною політурочкою. Автор є Михайло Міцко. Так, видавництво у нас є. Це є в нас 2010 року, фірма «Патент» з Михайлом Міцьком. Я так розумію, вони це разом. Так, це є «Закарпатська кухня», друге видання, 264 сторіночки. Що в нас тут в книжці є? У нас тут є передмова. В нас тут є основні способи приготування їжі та її якість. Дуже тішить, що книжечка є на українській мові. І книжечка дуже таку має приємну текстуру. Такий білий папір. Він не є глянцевий, але він є білий. І він не є такий просто газетний, що посвічується. Досить шрифт такий читабельний, що є досить зручно. Тут у нас є так, давайте пройдемося, холодна обробка є в нас. Потім в нас є теплова обробка, потім в нас є біохімічні способи обробки продуктів. Так, тут у нас є якість їжі. Це, я так зрозуміла, це, напевно, передмова, це вступ був. Кухня, посуд та культура харчування. Тут у нас є от опис різних, можна побачити. От. Для обробки продуктів для приготування їжі на кухні не обійтись без такого начиння. Начиння – це є, іншими словами, посуд. І тут є так. Молоток для відбивання м'яса, ложка гарнірна, ступка з товкачиком, каструлі, шумівка, друшлак. Але я так зрозуміла, це є на... От можна побачити, та, це, напевно, різні сковороди, напевно, на закарпатський лад. Бо книжка – це «Закарпатська кухня». Також є правила поведінки за столом. Зараз переверню далі. Так, потім йде сервірування столу в нас, режим харчування. І пішли страви. Починається книжка, це є салати та закуски. Є салати різні. Зараз пройдемося по меню. І так, кожна сторінка за сторінкою. Тут можна побачити, що є всього багато. Страви м'яса, другі страви. Тут у нас є зміст. Зараз пройдемося. Так, сердинка. Сердинка тут у нас є отака з малюнками. От можна побачити перець фарширований бринзою, холодець домашній. Отут у нас є, зараз ще видно, страпачки з сиром, страпачки з капустою, страпачки з цибулею. Це є вся книжка, описує закарпатські страви. Риба фарширована, салат полунинський, суп-гуляш. До речі, була на Закарпатті, от маю відео, ще не виставила. В них, в їхніх закладах деяких подають от бограч, всяких от суп-гуляш, боб-гуляш. Їхні страви національні, всі в таких казанках. І в них ті казанки можна і придбати. Але ціна трошки дороговата. Тому я думала знайти десь через інтернет, але так і не знайшла. Поливка різдвяна. Буженина по-верховинськи, квасоля підбивана, салат верховинський, лоці печене, крученики закарпатські, голубці по-закарпатськи, гомбовці, мамалига. Мамалига. Тут у нас тістечко Наполеон. А тут у нас є кулеша ріплянка, галушки картопляні з сухарями, галушки картопляні з салом. Ну, одним словом, давайте перейдемося, так коротенький огляд зробимо. Зараз це, кажу, меню, зміст покажу в книзі. Ой-ой-ой. Так, тут у нас ззаді книги є. От закінчується книжка, можна сказати, по рецептах. Це йде у нас сироп з вишень, сироп з полуниць, сироп з малини. А тут є додатки. Тут є порівняльна таблиця маси деяких продуктів. У чайній ложці, столовій ложці, у склянці 250-грамові. Тобто і продукти в нас – вода, борошно, горіхи, ізюм, молоко. Ну, я так скорочно прочитала – желатин, горох. Тобто, що скільки, який відповідає цьому.
Калорійність продуктів є хліб пшеничний, халва, ковбаса, печінка, нирки, сир, огірки, картопля, морква і всякі різні горіхи, зерно. Потім йде вміст основних вітамінів у продуктах. Які продукти, які мають вітаміни? Є вітамін А, В1, В2, ПП, С. Тобто, які продукти мають які вітаміни і в якій кількості. Тобто, щоб люди могли собі знати, що їсти, що їдять. Так, зараз бо дві сторінки зліпилося. О. Так, це продовження вітамінів. Тобто, бачите, яка велика ця таблиця. Це є вітамін. Далі йдуть вміст поживних речовин в окремих продуктах на 100 грам. Це йде в нас білки, жири і вуглеводи. І є в цьому. Це все в цифрах є. Потім в нас є добова потреба людського організму у поживних речовинах і калоріях, залежно від віку та категорії. І тут нас сказано, діти від 1 до 1,5 року. Ну і відповідно, так, і закінчують так, юнаки від 14 до 17 років і дівчата від 14 до 17 років, різні вікові. Потім в нас йдуть чоловіки, що виконують важку фізичну роботу, спортсмени-чоловіки, спортсмени-жінки, студенти-чоловіки, студенти-жінки, жінки, що годують немовлям, немовлят материнським молоком. І тут в нас є білки, жири, вуглеводи, кілокалорії. Це все йдуть в нас, тобто скільки людині потрібно, чого, скільки з'їдати білків, жирів і вуглеводів. Добова потреба людського організму в основних вітамінах. Скільки, отак само по категоріях йде, скільки людині потрібно вітаміну А, В1, В2, ЦПП. Тобто це навіть можна прочитати. Потім йде наступна розділ, це тривалість теплової обробки деяких продуктів. Тобто скільки треба обробляти, щоб, ну, тобто ми всі знаємо, що деякі є продукти, такі, наприклад, як м'ясо, які потрібна обробка, щоб не було всяких хвороб, там, ботулізм і тому інше. Тому потрібно обробляти продукти. Не можна споживати, там, наприклад, картоплю сиру, чи не можна м'ясо сире їсти, бо це може нашкодити там, нашому здоров'ю чи вашому, ну, тобто людському здоров'ю. Так само не можна муку сиру їсти, ну, бо це воно в користь не піде. Можна отравитися, всяке таке. Тому бажано притримуватися от гриби сушені, варені. Не можна грибів сирих їсти, бо вони можуть, ну, можна і отруїтися, навіть можна деколи і дуже сильно отруїтися грибами. Тому, якщо ще не впевнені в них, тому бажано їх добре відварювати. Ну, от і зміст. Зміст. Тут нас ми пройдемося по змісту. Зараз візьму, покажу ближче. Тут у нас є зміст. Можна побачити. От то, що я читала. Так. Давайте по стравах пройдемося. От такі салати. Це є. Я всі читати не буду. Кому цікаво, ви можете зупинити паузу і подивитися. Якщо вас щось зацікавить, якась страва з даної книжки, я зроблю детальний огляд, щоб вам показати рецепт. Це може бути одна або декілька. Ви можете під тим коментаром написати. Мені не шкода. Книжка чудова. Книжка чудова і можу поділитися з вами рецептом. Тому от навіть можна побачити різні назви, які для нашої кухні є цікаві, незвичайні. Наприклад, от зараз я дійду. Тут я побачила страву. Гурка. Не знаю, що це таке. Це якась закуска, та домашня, гуцульська, кров'яна, закарпатська. Може, це і кишка, я не знаю. Може, це щось інакше. Кляганець, теж не знаю. Тобто багато є, хоч я часто їжджу, буваю на Закарпатті, але от не знаю є цей. От супи є там різні. Дивіться, другі страви. Юшки, борщ, чир, дзяма. Тобто тут у нас є другі страви, можна м'ясо. Я отак пройдусь. Гуляш, бігус, попрікаш, попрікаш. Так що, якщо буде цікаво, я знімлю огляд. Дивіться, яке велике різноманіття.
скільки всього багато є, так? Гомбовці з повидлом, сливками, торгоня. І випічка є, і різні всякі джеми. Чай із нас кожен же собі може заварити, але і сиропи, і капуста, і салати. Така та книжечка. Так що тут ще є місце для записів рецептів. Дякую, що дивилися. Якщо когось зацікавить, я зроблю детальніший огляд. Тому пишіть, не стидайтеся. Дякую всім, що дивилися. Всім дякую за підтримку. Гарного дня або вечора. Залежно, коли ви будете дивитися дане відео. Всім па-па!